Привіт! Я Ruth. I'm learning Ukrainian and I've used Duolingo, now I'm using a little bit more. Більше. It is very important. Дуже важливо to be able to answer questions, and in Duolingo there are a lot of questions. So here I have some questions, питання, from Duolingo section 2.1. Things like, are you looking for the post office, and where is he? Simple questions. And I have Anton asking the questions and Yaroslava answering because my Ukrainian's not good enough to put on video. Ви шукаєте пошту? Take it away, Anton. Ви шукаєте пошту? У мене немає часу йти на пошту. Ви могли б надіслати це за мене, якщо я дам вам гроші. Де він? Я не знаю. Я думала, що він буде тут раніше за мене. Що ми будемо робити? Що ви шукаєте? Мені потрібна ручка, яка пише. Або олівець. Чому жодна з цих ручок не пише? Хто на аеропорту? Тато пішов. Андреа приїде о 4:00. Не хвилюйся, тато був радий поїхати за нею замість мене. Це великий басейн? Так, він дуже великий. Там також багато гірок. Чи є люди в банку? Який банк? Всі банки закриті. Все зараз онлайн. Людей немає, лише додаток. Вона в парку? Не знаю. Їй 18 років і в неї є машина. Вона вийшла з друзями, а ще, здається, буде вечірка пізніше. Що ти хочеш замовити в ресторані? Усе їжа смачна. Може, замовимо багато маленьких тарілок, щоб поділитися? Do let me know if those questions and answers were too fast or too slow, or if you needed more space. And do try and answer the questions yourself. I have made PDF of everything that Anton and Yaroslava read for me. So if you would like that, it's free. Just click the link in the description and you can look at it online or print it off. Дуже дякую і до побачення.